Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія «Інструментаріум» та інтернет-магазин «Instrumentarium.com.ua». В даному відогляді на домовищій увазі лобзик електричний від компанії Bosch, а саме модель GST-750. Постачається він в ось такому пластиковому кейсі. Ми подивимося, що знаходиться всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, пильне полотно по деревині, захисний екран, захист від сколу та сам інструмент GST-750. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність – 520 Вт. Кількість ходів пиляльного полотна на хвилину регулюється від 800 до 3200 ходів на хвилину. Довжина ходу пильного полотна – 20 мм. Максимальна глибина різу – 75 мм. Максимальний кут нахилу – кут різу – 45 градусів. Габарити – 264 на 75 на 213,5 мм. Вага інструменту – 2,29 кг. Гарантія від виробника – 12 місяців та додатково 24 місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж 4 тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даного лобзику буде можливість регулювати кількість ходів пильного полотна. Відповідно, можна підлаштуватись саме під той матеріал, з котрим ви будете працювати. Для тривалої роботи без перерви є можливість фіксації пускового гачка та дуже добре продумане охолодження. Велика кількість вентиляційних отворів з усіх боків. Для того, щоб не пошкодити матеріал, з котрим ви будете працювати, є спеціальна пластикова накладка. Для того, щоб збільшити швидкість різу, проте при цьому падає частота різу, є можливість підключати маятниковий хід. Сам тип кріплення в нас йде SDS, тобто швидкоз'ємний. Для того, щоб ставити пильне полотно, нам достатньо просто посунути SDS-кріплення, ставити пильне полотно та відповідно його зафіксувати. Все, інструмент готовий до роботи. Для того, щоб зняти або змінити витратний матеріал, так само достатньо посунути важі та змінити на той, котрий будемо використовувати. Для того, щоб даний інструмент міг виконувати досить точний різ, в нас є спеціальний ролик, котрий не дає можливості витратному матеріалу поливатися. Відповідно, різ досить точний. Якщо ми хочемо працювати без пилу, є можливість підключити пилосос. Якщо ми хочемо змінити кут різу задньої частини інструменту, дістаємо шестигранний ключ, знімаємо захисну накладку, і за допомогою цього ключа послабляємо кріплення підошви. Після цього виставляємо за допомогою шкали необхідний кут та так само фіксуємо інструмент вже в робочому стані. Компанія Bosch піклується про споживачів, відповідно верхня частина руків'я в нас прогумована та має рельєфну поверхню. Це зроблено для зручного хвату та задля того, щоб інструмент не ковзав у вас в руках під час тривалої роботи. Окрім того, для збільшення ресурсу мережевого кабелю, він дуже добре прогумований в проблемних місцях. Отже, як висновок, маємо досить потужний, універсальний лобзик від компанії Bosch, надійної компанії, котрий можна використовувати з різними типами матеріалів за рахунок регулювання кількості ходів пильного полотна. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас є додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть вам той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Я подякую за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. До нових зустрічей!